фронтовий драйв. Я робив на ЖД-транспорті з дороги свій час. Потім війна почалась в 2014-му. Був такий, що півхати трошки розбомбило, встановили. А знову така ж ситуація вийшлася. Подумай, може не треба, може десь виїдеш. А як я можу виїхати, коли в мене вдома немає? І хто буде захищати? Я ж, прежде всього, захищаю свою сім'ю і свою державу. Це основне. А держава стоїть, можна сказати, на першому місці. Ну, я служу в таких військах, що я тоді ще чомусь навчився. Тут трошки тренувались, ну, до того займався стрільбою трошки. Тільки одна думка – їх побистріше вигнати, прогнати, дати, як кажуть, під зад, щоб вони знали своє місце. Ми ж більше сюди не лізуть. До бою готові. Почалась війна, дивлюсь по телеку, показують. Срочно зі всіх боків на нас нападають. Я вирішив одразу, ну я на другий же день пішов в воєнкомат. Я пішов тому, що а толку, що з мене буде вдома, що я буду сидіти за комп'ютером. Своїх рідних треба захищати, треба свою землю захищати. Всі люди різні, хто перший раз прийшов, хто вже був. Я трохи під Донецьким аеропортом воював. Я сам от слідкую за русскими. У них все сведено к насилию над ближнім. І у них убій ближнього свого, це на ділі. На словах вони люблять ближнього, на ділі убій ближнього свого. Я вважаю, що вони зупинятися не збираються. Тому треба тільки розбити ворога. Для трибуналу. 26 число, якраз після двох днів війни, перший вистріл прозвучав з БТРа. Він пролетів над будівлею, над забором. Щастя, що ніхто не постраждав, нічого не заділо. Ми всі забігли в підвал. Але я не знаю, чому тато зразу вибіжав назад. Він стояв біля гаражу, хотів сховатись під забором, присів. І в цей момент, коли він перебігав, його замітили. І всі снаряди пустили йому в тіло. Йому вирвало півшиї, праву руку, де лікоть згинається. Права нога в паховій частині в двох містах. І тіло все було розстріляне, пошкоджене. Хочу їм побажати пережити те саме, тому що це дуже важко. Мене забрали найріднішу людину в житті. Тому просто бажаю їм бумерангу і все. Більше ніяких слів до них немає. Нас ніколи не здолати. Коли всі роки нас стояли, ми наблюдали дуже довго, коли окупанти зайняли хатинку, вони два дні обустраювалися, там штаб собі робили. Ну, на третій день пару РПГ і згоріло воно все. А хлопці дали мені позивний, бо вспомнили стару радянську пісню «Враги сожгли рідну хату, куди йти тепер солдату». У мене травма отримана. Коли виїжджав, у мене ключиця зломана в двох місцях. Поставили пластину, відро води навіть не можу. Так би я вже до своїх дернув. Я ж хлопці там під Ізюмом. БЧ 2109, Маріуполь. Це мій прапор, да. Я його вивозив, розуміючи, що ризикую життям. Заховав. Я спалив всі свої документи військові, але прапор я заховав через речі. Коротше, я його в носок запіхнув. Так скрутив, ну це я не кину. Я був і в Широкіно, ну, і в Саханці, ну, багато де побував. Це мій бойовий прапор, його я не кину. Документи можна встановити, а це ні.